Маріуполь. Найстаріше на Азовському морі. Одеса. Тут найбільше в Україні морський порт. Дніпро. Сучасний і річка, і місто. Київ. Величний і водночас дуже рідний. Полтава. Тут найкраща льотна школа Східної Європи. Львів. Сідаєте на ровер і вирушаєте на шпацер. Одразу 6 міст і 6 ведучих вперше разом у прямому ефірі. Вітаємо усіх, вітаємо Україну. Телевізійна служба новин повним складом в усіх нинішніх ефірах відзначає 27-мі уродини нашої держави. Ми роз'їхались до різних міст України, аби в шістьох її привітати, але найголовніше – надихнути. Ми розповідаємо про дивовижних українців, які змінюють країну. А ще ми разом святкуємо День Незалежності. Ми всі – це Україна! Ще, яку ще вчора вважали загадками, або по-новому дивимося на рідні і знайомі вулиці. І дуже хочемо, щоб український народ нарешті став нацією могутньою, міцною, монолітною. І ми вже на шляху до цього, але поки що на цьому шляху нам доводиться воювати за власну країну. День Незалежності на фронті почався з обстрілу мирних жителів. Бойовики били по селу з реактивних снарядів, 35-річний чоловік загинув, а родина дивом вціліла. Пошкоджено будинки по всій вулиці. Алла Хоцянівська знає, де саме це сталося і що зараз відбувається. Алло, вечір добрий. Головне питання, що у вас зараз? Вітаю, Лідо. Ну, власне, сьогодні продовжується загострення на Луганщині. І бойовики випустили щонайменше 7 снарядів важкої артилерії по селу Врубівка на Луганщині. Це сталося приблизно о 5-й годині ранку, коли всі мирні мешканці спали. Один снаряд прямісінько влучив в будинок, де були люди. 35-річний чоловік Андрій Олійник, він знаходився в будинку, його зачепило осколком, він загинув, його дружина та його діти диво були врятовані. Загалом підрахували, там працювали вже комісії, підрахували, що пошкоджено під час обстрілу 47 будівель, це і приватні, і двоповерхові будинки, там і посікло стіни, посікло дах, крівлю, осколки залітали в квартиру, посікло і меблі. Зараз підраховую також, там суму збитків, було пошкоджено і газопровід. Я прошу пряму мову. Побило осколками стіни, там між кухнею і ванною, там теж дверяка. Газопровод теж повреждений, він там в 10 містах він побитий. Тут теж було в 5 містах лінія електропередач повреждена. От військові, які сьогодні там працювали, вони кажуть, що обстріл вівся з боку окупованої території. І також не говорять, що це був цілеспрямований обстріл саме мирних мешканців, адже поруч немає позицій українських військових.